воїни на передовій, тил не має права здаватися. Трускавецькі волонтери продовжують допомагати українським солдатам. В клініці стоматології в Трускавці влаштували справжній склад продуктів харчування, теплого одягу та амуніції. Остання відправка – це домашні наїдки, маскувальні сітки та спеціальне обладнання на персональні замовлення бійців. Сьогодні з Трускавця передаються посилки для наших воїнів. Люди з Трускавця, Степника, Дроговича, всієї округи збирали. Доля України вирішується і не тільки там, на сході України, звичайно, там в основному, але і доля України вирішується тут. Приходьте, допомагайте, і ми обов'язково переможемо. Клініка стоматології також пропонує бійцям, які повернулись із зони АТО, безкоштовні зубні планти. Лікарі кажуть, люди, які дивились в очі смерті, захищаючи рідну землю, заслуговують на якісну допомогу. Медики також закликають своїх колег зголошуватись для допомоги пораненим українським бійцям. Адреса: Трускавець, вулиця Стуса, 8.